Він загрожує і дорослим, і малим, а лікарі найбільше побоюються саме його наслідків. І сьогодні, 4 червня, у світі відзначається Міжнародний день боротьби з карієсом. Навіть лікарі зазначають, що за статистикою він становить близько 70% всіх хвороб ротової порожнини. Як же з ним боротися і про міфи про карієс, і які мають під собою підґрунтя, а які ні, ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. Отже, Ігор Федорончук, лікар-стоматолог загального профілю, сьогодні в нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. І насправді перше запитання, яке мене цікавить, і можливо, знаєте, як питання родом із дитинства. Чи може карієс з молочних зубів потім якось, якимось дивним чином, чи не дивним чином медичним, перейти уже на постійні зуби дорослої людини? Ну, якщо враховувати, що карієс буває двох типів походження, це екзогенного чи ендогенного, то... А якщо простими словами, як це? Ну, це зовнішні фактори чи внутрішні фактори. Тому якщо утворення каріусу є внутрішнього чинника причиною, то, звичайно, він може перейти на постійні зуби. Внутрішні причини це які? Ну, наприклад, недостатня кількість мікроелементів, порушення трофіки в зубі, порушення якихось, ну, генетичні якісь захворювання і так далі, то, в принципі, так. Зовнішні це цукерки і все так, інше, так. Це якщо так. Зовні це ті, які поступають в ротову порожнину і виступають як чинник подразнення і утворення каріесу. А до речі, про спадковість. Також один з міфів, так, чи міфів, чи реальності, про те, що карієс спадково також передається, генетично передається. Чи це правда, чи ні? Наукою доведено, що генетичні захворювання – це 50% ймовірності виникнення. Для того, щоб проявилися генетичні захворювання, потрібні якісь сприятливі умови для цього. Якщо цих умов не буде сприятливих, то воно не завжди проявиться. Про зовнішні от ще фактори. Які найперші вороги і нашої ротової порожнини, і перші друзі от карієсу, які можуть повпливати на розвиток карієсу у нашій ротовій порожнині? Ну, дивіться, емаль зуба, вона по міцності чуть-чуть уступає алмазу. Це саме найміцніша тканина нашого організму. Відходячи от від теми, знаєте, я от завжди як чую, як дорослі, і інколи там своїм племінникам роблю зауваження, коли виделкою б'ють по зубам. Тобто виделка також ніяк не може пошкодити, в принципі, емаль нашого зуба. Ну, насправді, емаль зуба, вона крихка. Вона по міцності міцна, але вона крихка. Ага. І тому, якщо, наприклад, якісь удари йдуть, то вона буде, може тріскати пошкодити. І може пошкодити. На емалі зубу утворюються тоді мікротріщини, які є сприятливим, ну, якби нішою для того, щоб заповнити якимись бактеріями, які будуть сприятливим середовищем для розвитку карієсу. Ну, це так фізичний вплив, скажімо, так, так, на так. зуб. Так, це зовнішній фактор, який буде сприяти розвитку карієсу. А якщо все-таки перейти до тих, я не знаю, цукерок, можливо, є якісь продукти, які також можуть викликати у нас розвиток карієсу. Кава, також міф чи правда, що вона на сьогоднішній момент, тому що є багато і матеріалів, які пояснюють приємний вплив кави на наш організм, інші заперечують все і кажуть, що кава навпаки негативно впливає на ротову порожнину. Цукерки, відповідно, так. Це в першу чергу. В першу чергу, так. Вони не так чинять загрозу для емалі зуба, як їхнє тривале перебування на самій емалі зуба. Тобто, якщо зуб складається, має там заглиблення всякі, і в цих заглибленнях, ну, фісурки в нас по-стоматологічному називаються, в них може утворюватися швидше карієс, так як... Можемо показати, так? Де це відбувається, якщо відкрити порожнину. Так, ну, фісурки в нас, як правило, на жувальній поверхні зуба знаходяться. І якщо тут там накопичуються довше самі вуглеводи, які поступають від цукерок, то вони окислюють саму емаль зуби і за рахунок давайте того... Давайте на камеру покажемо, ось так от нахилити. Ось в ці западинки зубчика туди набивається, я так розумію, ось ці всі елементи від їжі, і вони викликають у нас запал. Я вже тут бачу у цій щелепі, що тут є карієс. Тут є, де набивалося. Так, так. Ця щелепа вчасно не проводилася гігієна, тому в неї утворився карієс, на жаль. І тому, якщо ми поїли і почистили зуби, забрали оцей фактор, який може накопичитись тут, ну, як правило, карієс не буде утворюватися. На рахунок кави, ну, таке питання, що кава, вона вимиває мікроелементи з організму, і вона може сприяти внутрішньому, вона може бути як внутрішній чинник утворення карієсу, так як коли
вимивається кальцій, наприклад, фтор, фосфор, необхідний для будування самої емалі і самого зуба. Ну, відповідно, захист організму від карієса буде низький. І через це у нас буде утворювати швидше карієс. Тут також питання в мене виникає з приводу того, що, я так розумію, от навіть про цукерки ми щойно говорили, так? Про те, що залишається від залишків їжі різноманітної на зубах, потім розвивається карієс. Чи правильно я розумію, що якщо правильно стежити за ротовою порожниною, то, в принципі, ось ці впливи зовнішні, можна їх позбутися? І чи можна взагалі в домашніх умовах, там, без втручання спеціаліста, до прикладу, таку ідеальну, скажімо, гігієну ротової порожнини проводити? Наскільки відсотків там чищення зубів забезпечує від карієс? Ну, в нашому, ну, в 21 столітті в нас є достатньо засобів для того, щоб слідкувати за гігієною і попереджати утворення карієсу, так як профілактика – це саме найкращий лікар для наших зубів. І якщо людина буде чистити два рази в день зуби, слідкувати за гігієною ротової порожнини, слідкувати за наявністю нальоту, значить, вчасно полоскати після вживання вуглеводів чи чистити зуби після вживання вуглеводів, то, звісно, карієсу, ну, буде малий відсоток ймовірності. Але насправді карієс дуже поширене захворювання в нас і серед дорослого, і дитячого населення, так як, ну, воно навіть займає перші місця перед бронхіальною астмою, яка дуже, досить таки теж поширена у дітей, наприклад. А як боротися вже з карієсом? Тобто, якщо ми побачили ці перші темні такі забарвлення на наших зубах... А інколи і не бачимо. А інколи і не бачимо. Ну, коли вже утворюється темне забарвлення, це вже однозначно до стоматолога. Карієс починається з початкового карієса, ну, так називаємо, біла пляма. Тому, коли вже на емалі зуба ми бачимо якусь білу плямку, то вже потрібно задуматися і хоча б звернутися до професіонала, щоб допомогти, щоб не розвивався далі карієс. А зараз ще є індикатори, якщо я не помиляюся, так, які і стоматологи також пропонують своїм клієнтам, які можуть також допомогти виявити уже розвиток карієсу на наших зубах. Що це за індикатори, як ними можна користуватися і чи це в домашніх умовах взагалі можна побачити? Ну, це називається карієс-маркери, вони наносяться на поверхню зуба і просто вони різних кольорів бувають, коли потрапляє карієс-маркер до карієса, то він забарвлюється, там, наприклад, в рожевий, чи фіолетовий колір, чи зелений. Тобто вони є для загального вжитку, і кожен може навіть вдома перевірити розвиток карієсу на своїх зубах. А як уже терапевтично карієс лікується, і наскільки це страшний чи не страшний процес? Тому що для мене похід до стоматолога, напевно, що як для більшості людей, це такий відповідальний крок у своєму житті. Необхідний, але страшний. Так, декілька днів потрібно готуватися до цього. Ну, на жаль, єдиним карієсом, який можна врятувати, не сверлячи зуб, це початковий карієс. Це біла пляма. Це біла пляма, так. І вона менш травматичніше для зуба відбувається лікування. Тобто є всякі ремінералізуючі гелі, пасти, які наносяться на поверхню цю, і вона повертає свою структуру, мікроелементи, і, відповідно, може зникнути. А всі ж інші, які вже супроводжуються дефектом самих твердих тканин, то їх, відповідно, вже потрібно вичищати терапевтично, ну, нашими любимими борами, і ставити пломби. Я одразу почув зараз просто цю назву, і в мене аж зуби заболіли, знаєте. Ще один, зараз підтвердіть чи спростуйте, ще одна думка про те, що карієсом можна заразитися один від одного. Чи це правда, і яким чином це відбувається? Ну, це спорне питання. Так, це зараз дискусійне, так? Це спорне питання, ну,
теж читав інформацію, що ну, через поцілунок можна перенести карієс. Це така вірусна інформація, часто яка кажуть, і не доведена, і не спростована. Часто так, просто кажуть, це, я як молодий батько, я також чув про те, що там, якщо в тебе є карієс, там, ну, на певному періоді там, знаєш, що тобі там, на вихідних до стоматолога, і знаєш, що в тебе є карієс. І кажуть, там, не цілуй дитину, бо передасться карієс, і в дитини також він буде. І ну, так, я знаю, що наші мами, бабусі, вони так про це говорять. Наскільки це правда, я так розумію, що медики дискусію ще ведуть з цього приводу. Ну, так? Я би, напевно, сказав, що ні. Швидше ні, ніж так. Тому що, якщо враховувати, що карієс утворюється від довготривалого перебування вуглеводів на самому зубі, і продуктами життєдіяльності самих мікроорганізмів, там, стрептококів і так далі, то, напевно, сам стрептокок він у нас в роті завжди присутній. Просто, що каталізатор, да, йому просто так потрібно сприятливе для цього середовище. Сам поцілунок він не буде сприятливим середовищем для того, щоб розвивався карієс. Друзі, ну все начебто просто, і для того, щоб наша ротова порожнина була в здоров'ї, так? І в нас залишається ще один дуже важливий момент. Тому що ми говорили про гігієну, так, і про чищення зубів, і що це набагато відсотків підвищує, понижує, навпаки, ймовірність появи карієсу. Але ми не поговорили про те, все ж таки, як правильно чистити зуби. Так? Тому що ми всі знаємо, що там близько 3 хвилин це має відбуватися. Але якісь такі от моменти правильної чистки, от хочеться зараз від спеціаліста почути. Ну, давайте почнемо з того, хто любить слухати музику, то чищення зубів повинно тривати стільки, скільки триває ваша улюблена музика. Ага, пісня, так? Так, ну, одної пісні достатньо для того, щоб почистити зуби. По техніці чищення, значить, більшість людей робить помилку і чистять зуби от в, таких, от в такому напрямку. Ну, як правило, цього недостатньо, тому що... переводить з одного зуба на інший просто. Ну, якось так. Нам потрібно, значить, очистити ділянку від шийки до різального краю зуба, тому правильніше чищення – це від ясен з змітаючими рухами до краю зуба. І по всіх зубах пройтися так, щоб почищати зуби зверху вниз і на нижніх зубах зворотньому напрямку. Так само, знизу вверх. Тобто там, де їжа може забиватись, залишатися, так, найголовніше так, там вичистити. Так, і дуже важливо приділяти достатню кількість часу для чищення внутрішньої поверхні різальних нижніх зубів. Тому що, як правило, наліт саме найчастіше там утворюється. І через те, що ну, недостатньо туди приділяємо час. Так само з внутрішньої, з язичної сторони вичищаємо вимітаючими рухами і на передніх зубах так само. Оце все вичищаємо, потім можна ваші улюблені рухи робити. І бажано, звичайно, ополіскувач використовувати, тому що щітка вона не завжди заходить в проміжки міжзубні, а ополіскувач може більш ретельніше вичистити в міжзубні проміжки. Ну і зараз є ціла купа різноманітних і йоршиків для зубів, так, і нитка зубна, яку я для себе також відкрив, коли, хоча колись я цього цурався, хоча з віком, напевно, що розуміючи ціни на стоматологічні послуги і багато інших нюансів, ти починаєш більш ретельніше слідкувати за своєю ротовою порожниною. Пане Ігоре, ми вам дуже дякуємо і сподіваємося, що ось декілька хоча б тих порад, цих декілька хвилин умістилися в голові наших глядачів і якомога більше буде з них використовувати їх у своєму повсякденному житті. І найголовніше, що їхня ротова порожнина буде залишатися здоровою. Ну і також варто пам'ятати в першу чергу, що зуби – це також ваше здоров'я і за ним потрібно слідкувати.